7.15 на СТВ головні події на цю годину. Під час теракту у Нью-Йорку загинуло 5 громадян Аргентини та бельгієць. Національність ще 2 поки невідома. Українців серед постраждалих немає. Тим часом ЗМІ повідомляють, у машині нападника знайшли докази причетності до ІДІЛ, але офіційно правоохоронці цього поки не підтверджують. Нагадаю, біля Всесвітнього торгівельного центру на Манхеттені чоловік на орендованій вантажівці виїхав на велодоріжку та почав навмисно чавити людей. Загинули щонайменше 8, ще 11 госпіталізовані. Нападник проїхав десь 20 кварталів і врізався в шкільний автобус. Після цього вийшов з машини із травматичною зброєю, вигукував «Аллах Акбар». Поліція підстрелила нападника. Його відвезли до лікарні. Він перебуває під вартою. Зловмисником виявився 29-річний уродженець Узбекистану Сайфуло Саїпов. Він приїхав до Америки 2010 року. 17 разів за минулу добу бойовики порушували режим тиші в зоні АТО загострення. Один український воїн загинув, 5 поранені. Ворог не припиняє застосовувати важке озброєння. Майже 2 години окупанти били з артилерії та мінометів по оборонцях Широкіного на Приморському напрямку. На Луганському окупанти випустили 5 мін по оборонцях Оріхового. На Донецькому – під ворожим вогнем позиції української армії на підступах до Авдіївки, Луганського та Зайцевого. Они зарываются под дорожное полотно. Вот. Очень сильно используют земляные валы, мешки с песком, ящики с грунтом, в том числе бетон. Очень здорово оборудованная позиция. Большое количество огневых точек. В темное время суток слышен звук работы техники. На Рівненщині мешканці 2 тисяч будинків взимку можуть опинитися без газу та тепла. У Клесові копачі бурштину підмили 1,5 кілометри газогону. Газовики побоюються, труба може тріснути будь-якої миті. Тим часом більше, що труби неможливо оглянути, вони у воді. Фахівці вже поскаржилися в поліцію, там відкрили кримінальне провадження за порушення правил охорони надр. У деяких людей тільки янтар і долари в голові, більше, ну, а за остальне... І кожен думає сам про себе. По ходу газопроводу внаслідок просідання ґрунту можливо утворитись тріщина, і ми тоді вимушені будемо припинити газопостачання всіх населених пунктів напрямку Клесо. Усунутий від влади лідер Каталонії Карлес Пучдемон повернувся до Іспанії з Бельгії. Нагадаю, він заявляв, що прибув туди заради особистої безпеки, але не збирається просити політичного притулку. Тим часом Національний суд Іспанії викликав його та ще 13 членів його колишнього уряду на допити. Їх звинувачують у заколоті проти влади і реєстрації державних коштів. Їм загрожує до 30 років позбавлення волі. Нагадаю, 27 жовтня Каталонія проголосила незалежність від Іспанії. Іспанський уряд натомість скасував автономію регіону, розпустив парламент Каталонії та оголосив нові вибори. В Одесі Геловін відсвяткували в обласній станції переливання крові. Донорів тут зустрічали вампіри і демони. Сама будівля прикрашена гарбузами, кажанами та павутинням. Перед процедурою здачі крові учасникам акції пропонували тематичні солодощі, а потім вручали подарунки. У такий незвичний спосіб організатори намагалися залучити молодь до донорства, здати кров. В оточенні вампірів прийшли 66 людей. Вони заздалегідь зареєструвалися на сайті та готувалися до акції, дотримувалися спеціальної дієти і не вживали алкоголь. Це вже друга спроба одеських волонтерів масово залучити молодь до здачі крові. Перша акція була на День закоханих. Людей багато, з утра дуже багато було. Це в основному донори, які періодично здають. Там вже другий, третій, четвертий раз. Для організму здавати кров – це дуже добре, тому що наш організм, він як виходить? Коли він теряє якесь определене кількість крові, він йде на відновлення. Тобто в нашому організмі просипаються всі ті клітки, які спали. Звісно, улучшається обмін веществ, цвіт кожи, настроєння. ЄС-270 – це 2 в 1 станція для підзарядки та генератор. Портативну новинку розробили у Сполучених Штатах. Вона має кілька роз'ємів для живлення найрізноманітніших пристроїв – від смартфона, ноутбука чи дрона до електрочайника або невеликої праски. Акумулятор підзаряджається або від електромережі, або через прикурювач авто, або від сонячних панелей. Його потужність – 150 Вт на годину. Розробники інновацій кажуть, вона може стати незамінною в мандрівках. У випадку надзвичайних ситуації генератор можна перетворити на потужний освітлювальний пристрій. Перші поставки ЄС-270 вже наступного місяця, ціна $200. Що ховає у своєму телефоні депутат Андрій Пальчевський від «Народу»? Журналісти «Ранку» в Великому місті дізналися і вам розкажуть вже зовсім скоро.